Прогноз погоди на 20 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 35 хвилині, захід – о 18 годині 54 хвилині. Місяць у тільці, йде 20-та місячна доба. За народним календарем 20 вересня відзначається День пам'яті преподобного Луки. За цибулею визначали прийдешню зиму. Якщо на цибулі багато одежинки, бути холодній зимі. Для цього дня характерна мряка. Наші пращури слідкували за ялинковими шишками. Якщо вони виросли низько – на ранні морози, а якщо вгорі – слід чекати на справжній холод у кінці зими. А ось якою буде погода 20 вересня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 вересня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Зранку до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Вітер північно-східний від 4 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 82%. У Миколаєві нічна температура плюс 10 градусів, а в день 12 градусів вище нуля. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 8-12, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 12-15 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!